Всім добро здоров'я, слава Україні! Це Оленка з Канади. І ви у мене на гостинах. Я дуже радію, що можу з вами спілкуватися. Бо в наш час дуже важливо нам мати естетичну атмосферу. Так? Не тільки перейматися, але теж жити. Треба продовжувати жити. І карти – це, знаєте, просто повод привід. Привід поговорити. Ось що чекає Україну в 25-му році. Ось що чекає Україну в 25-му році. Я візьму три карти, ви вибираєте собі першу, другу чи третю. Якщо вибрали, давайте подивимося. О, це карта закохані, старший аркан, дуже хороша карта. Вона говорить, що Україну може чекати щастя, доля, новий рівень життя, новий рівень благодійності, щастя, здоров'я, балансу, мир. Мабуть, буде мир у 25-му році, мабуть, і так і буде. Я дуже на це надіюся, бо дуже хороша карта вийшла. Це карта щастя, благословіння Божого. Будуть якісь ознаки, божественні ознаки, для того, щоб ми бачили кінець війни. Бог буде з нами говорити через всілякі signs. Signs – це такі ознаки. І буде 6 таких важливих ознаків на протязі всього року, 25-го, коли ми зможемо дійсно побачити, що вища сила говорить про війну. Не тільки ми з вами, а вища сила говорить про війну. Це буде священний рік, те, що я бачу. Друга карта – карта башта. Якщо ви вибрали цю карту, от тепер мене лаяти будуть, ну, це карти такі, то я ж тут не при чому. Ця карта башта – це карта розрухи. Ну так, у 25-му році ще більше буде розрух. Буде новий божественний рівень, але багато буде розрух, багато буде ще бомб летіти, багато буде ще руйнування домівок, так? А по містах будуть стріляти. Тут погана карта. Це карта зруйнування. Багато чого ще буде. І треба знати, що всі ці окуповані території, які тепер майже 20% нашої землі, щоб їх хоча б вичистити від цих мін і бомб, треба трильйони доларів. Ви собі розумієте, що значить трильйони доларів? А де їх взяти, ці трильйони? Україна не має цього всього. І ще, хто там живе на тих територіях? Наші люди всі звідти виїхали, майже всі, дуже мало осталося. Хто не був лояльний Україні, поїхав на Московію. І вони переселили багато своїх людей з півночі, звідки хочуть. І вони це зробили навмисно. І ми повинні розуміти, що ця територія під окупацією, вона іще довго буде зруйнована. Навіть коли вона повернеться до України, довгий час, мабуть, не одне покоління, ця територія буде у руїнах, бо в нас не буде коштів її підіймати. Розумієте? І це реальність, яку українці повинні знати, бо багато хто з українців має рожеві окуляри, так само, як і президент, бо так легше жити з рожевими окулярами. Але я скажу одне, як духовна все ж таки людина, скажу, що я в церкві проробила 25 років, то я точно духовна людина. Що рожеві окуляри нам потрібні, але тільки для свого власного життя. Завжди себе треба бачити, своє життя, зі знаком плюс. Тоді ми живемо, так як сказати, gemütlich, затишно. Коли є знак плюс, коли все нам оптимізм, коли нам подобається все, коли нам добре всередині собою, ну якщо можна, ще й з родиною. А як ми бачимо на зовнішній світ, треба мати нормальні окуляри, якщо самому не видко,
От, наприклад, у мене чоловік Микола, він бачить добре далеко. Так? Тепер він в літах, то він бачить те, що біля нього дуже погано. А в мене навпаки, з часом ці окуляри мені завжди майже не потрібні, я їх просто звикла до них. Я все бачу, що навколо мене дуже добре, а те, що далеко, мені треба окуляри, які мені покажуть дійсність. Бо якщо я не буду, зніму, піду в ліс, я тут живу, Мальфарський ліс у мене, то я говорю, Микола, дивись, ця коряга, вона точно як Баба Яга, чи так якийсь привід там стоїть, бо я не бачу її. І зате на часи завжди так багато в культурах є в наших восени, коли темно, і люди мали такі зорки у мене і був раніше в людей, вони не бачили, як є, бо дуже темно скоро ставало. Вечір, от у нас вже 6 годин, вже вечір, вже темно. А пройде ще місяць, буде 4 години, вже буде темно. Розумієте, зовсім темно. І люди собі не бачать, як воно є. І треба бачити дійсність, все, що у соціальному складі, за межами нашого досягу, треба бачити добре. Не можна жити з рожевими окулярами на зовнішній світ, тільки для себе рожеві окуляри. А українці все навпаки. Навпаки. Своє життя не бачать, воно зруйновано, вони не знають, що з ним робити. Взагалі тяжко, я тут, щоб вам допомагати в цьому. А зовнішній світ вони бачать не такий, як є, а такий, як марафон їм обманює. І ця карта говорить, схаменитися треба. Треба бачити все, як є, бо це дуже важливе. Тоді можна захистити себе і своїх рідних. Рідних – це діти. Так, захистити треба себе і своїх дітей. От. І це треба знати вам. Третя карта. Окей, ще раз скажу. На наступний рік ця карта говорить, що... На наступний рік ця карта говорить, що вам треба зняти рожеві окуляри. І третя карта, тут Верховна Жриця, дуже хороша карта. Вона говорить знову про жіночу м'яку силу, чи буде жінка президентом України. Мені показувало, що було б добре. Вища сила була б, як то сказати, задоволена нами, якщо б у нас жінка була наступним президентом. Але давайте дивитися правді в очі. Україна – це патріархальна країна. Взагалі весь світ іще патріархальний, навіть у Канаді і в Європі так є, але в меншій мірі. Україна дуже патріархальна країна. Хоча жінка, дружина називається в українців, як у самураїв. У них жінка теж як дружина. Вона захищає свою хату, коли самурай на війні, і ще сильніше, ніж він. Ми трішки схожі до японців. Не трішки, а я скажу, що багато схожі. І це така воїтельниця жінка, яка має жіночу м'яку силу, має любов, бо таку любов, як має жінка, чоловік ніколи не буде мати, бо він не може народити дитину. Так? Якщо жінка не народила дитину, це нічого не змінює. В неї все одно є це вселенське, це генетичне відчуття любові, яка не кохання, а любові, яка є безумовна. Так? І було б непогано, що хоча б у парламенті, я вже не говорю, що президентом була жінка, що були жінки, не корупціонери. Може, в 25-му році буде менше корупціонерів, але мені дуже, дуже в це не віриться. От у нас у Канаді урядовці – це 0,02% людей. І треба знати, що є більше, але це тільки урядовців. Є більше людей, які там прибиральниці, як я, наприклад. Я працювала на уряд Канади, але я керувала хором у соціальному центрі. І знаєте, скільки у мене була зарплатня? 350 доларів. Це в Канаді це зовсім не гроші. Це геть на, мабуть, на 2 тижні купити їжу, а мабуть, і не вистачить. От так багато я заробляла. Розумієте? А в Україні урядовців 2 мільйони, на скільки у нас? 25 мільйонів тепер в Україні, ми не знаємо скільки. То виходить, що 10% майже це урядовці. Їх треба всіх скоротити треба в 10 разів. І
щоб менше крали. Це, ну, я, мені здається, що президент може таке зробити, а він не хоче. Ну, не хоче. І зате він не хороший президент, бо він для внутрішнього життя України нічого не робить зовсім. Ну, отак. Отак. Тут показано, що, мабуть, більше жінок буде у парламенті. Ну, бачите, всі три старші аркани вийшли. І зате я бачу точно, що наступний рік, ну, Україна буде змінюватися, її чекають зміни. Карта закохані зміни, ну, карта вибухів, на жаль, є, але це може, що в нас будуть нова зброя, щоб там робити у них вибухи. Так теж може бути. І ця карта говорить теж про церкву, так, тут вона така релігійна трохи. Ну, бачите, що є московський патріархат, ну, нащо ж нам церква з московського патріархату, слухайте. Ну, люди, це ж від людей залежить, люди до цієї церкви ходять, я розумію, але людям нав'язали ідею, що їх віра вірна, православна. Католицькі взагалі для них від чорта, вони так думають, так? Ну, це не віра в Бога. Якщо ми вірні, а ви не вірні, якщо ми думаємо, що ми краще за інших, це не вірно. Вже не говорити про те, що московські попи, вони, дехто з них працював на Московію, так? А що значить Українська православна церква московського патріархату? Хіба це нормально? От скажіть мені, напишіть в коментарях. І взагалі церква – це не справа влади, але якщо церква корупційно працює на ворога, то це справа влади. А чому добре, ну, те, що сказала, це сказала. Але чому тоді пан президент не бореться з корупцією тоді на містах урядовців? Якщо він бореться з попами, ну це добре, правильно. Попи, які працюють на ворога. А чому він не скасує всіх цих урядовців, які взагалі не потрібні Україні, які тільки корупцію роблять? Отут такі питання, ну, ми будемо їх розглядати надалі. Але отакі три карти, що нас чекає, що чекає на Україну у наступному році. Бажаю щастя, бережіть себе.